Вітаю, час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. У Тернополі стартував проєкт «Інклюзивне мистецтво». У ньому беруть участь 8 людей з інвалідністю віком від 12 до 17 років у супроводі учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь», розповіла організаторка Ольга Гордієнко. За її словами, юнаків і дівчат навчають малювати, створювати вироби з глини і вовни та куховарити. На першому занятті учасники малювали. Ми зараз у приміщенні Бебіку, зараз тут відбувається урок з малювання, проводить його Богдан Буденчук. Макніть кісточку у водичку. Діти малюють картину «Місячна ніч». Вибирав картинку просту для початку, щоб знати, що вміють малювати діти, і насправді здивований, як в них це гарно виходить. Чому вибирав саме акварельні фарби? Тому що легко працювати для дітей з ними. І це є певна моторика, так? Вони малюють лінії, вони наносять кольори. Допомагають дітям троє пенсіонерів. Вони члени соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Ярослава Заруванська допомагає малювати Романові. Жінці 70, каже, малювати не вміє. Я медичний працівник, але сьогодні з допомогою Ромчика вчилась. Нам подобається, якщо ми можемо ще прийти допомагати дітям, долучатись до цієї акції з задоволенням. Проєкт «Інклюзивне мистецтво» організували, щоб допомогти молоді з інвалідністю здобути навички, щоб у майбутньому вони могли знайти роботу, каже ініціаторка проєкту Ольга Гордієнко. За її словами, фінансує проєкт нідерландський фонд Генрі Навена. Він надав понад 1000 євро. Важливо те, що ми працюємо без батьків, а за допомогою інших людей, щоб потім в подальшому вміти працювати в колективі. Проект наш «Інклюзив арт» реалізовується за сприяння фонду Генрі Навена. Ми вже з ними працюємо 10 років. За їхні кошти будуть закуплені повністю всі матеріали роздаткові. Крім того, ми купуємо пічку, де самі молодь сама буде випікати пряники. Ангеліні Гах 9 років. Вона наймолодша учасниця проєкту. Дівчинка показує свій малюнок. Я малювала ніч. Я малюю яскраво. І малюю ще добро. Такі заняття будуть проводити двічі в тиждень впродовж року. Дітей також навчатимуть куховарити, розмальовувати пряники та робити вироби із вовни, розповіла Ольга Гордієнко. Всі уроки будуть проводити в центрі «Бебіко». Це приміщення в користування центру безкоштовно надала Тернопільська міська рада, повідомив заступник міського голови Леонід Бацюра. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватиме навчання протягом року 2 рази на тиждень, каже Ольга Гордієнко. Сьогодні у Гримайлівській школі, що на Гусятинщині, відзначать 175-ту річницю з дня народження Івана Полюя, українського фізика та електротехніка, винахідника, публіциста, перекладача Біблії українською мовою, громадського діяча. Іван Полюй – професор і ректор Німецької вищої технічної школи в Празі, державний радник з електротехніки Чехії і Моравії. Учора у Тернополі до 175-ї річниці з дня народження українського фізика – Тернопільщини Івана Полюя відбулася поминальна літургія в архікатедральному соборі. Також у Тернопільському національному технічному університеті поклали квіти до погруддя Івана Полюя та провели урочисту академію. Далі у сюжеті. Тернополяни поклали квіти до меморіальної дошки членам Тернопільського таємного товариства «Громада». Його заснував Іван Полюй у 1863 році. Громадівці збирались на вулиці Листопадовій 14 років, розповіла членкиня наукового товариства імені Шевченка Ольга Збожна. В цьому будинку вони винаймали кімнату. Цей будинок був одноповерховий. Вони винаймали кімнату, яка була на піддашу, тобто на горищі, як ми сьогодні кажемо. В середу історія, в суботу література, а в неділю вони обговорили теми, ті, що висвітлювали в середу і суботу, і читали твори Шевченка на пам'ять. І вони вважали найбільшою честю, хто знає творів Шевченка. Це другий корпус Тернопільського технічного університету. У холі кладуть квіти до погруддя Івану Полюю. Його ім'я присвоїли вишу у 1995 році, розповів ректор Петро Ясній.
Доктор фізико-математичних наук Роман Пляцко приїхав із Львова. Чоловік досліджував діяльність Івана Полюя впродовж 30 років. Цікава історія з відкриттям ікс-променів, які тепер часто називають рентгенівськими, але виходило так, їх виявив випадково, несподівано для себе рентген. Але підґрунтя для того відкриття виросло з дослідження катодних променів, які провів, провів Іван Полюй. Професор Інституту фізики Національної академії наук України Василь Шендеровський розповідає, як Іван Полюй популяризував Україну на міжнародному рівні у своїх працях, які він написав у 1915 році. Вони так і називаються: Україна, її міжнародне політичне значення і польська русофілія і масові арешти свідомих українців в Галичині. Це ті стосунки, які мала Україна тоді, в 15-му році, коли йшла війна. І в цих працях Іван Полюй хотів показати світові, Європі особливо, що таке Україна для них і що таке мир для Європи. Це сьогодні дуже такий розхожий термін, що ми боремося за мир, але мир не може бути, досягнути різними, не, я би сказав, адекватними способами. От у цих працях Іван Полюй показав таку тезу, сказав, наголосив, що мир в Європі може бути тільки тоді, коли Україна буде самостійною, незалежною державою. Іван Полюй народився 2 лютого 1845 року у Гримайлові на Гусятинщині, розповідає заступниця Гримайлівського селищного голови Ольга Приймак. Мама Івана Полюя була в церковному хорі, Ксенія Бурштинська з бурштинських, місцевих людей з Гримайлова. Батько був бургомістром Гримайлова і також на пам'ятнику це є відмічено. Вуличка також імені Полюя, але не збереглося, на превеликий жаль, хоч щось. У залі засідань вчених Рад технічного університету близько сотні науковців та викладачів взяли участь в урочистій академії. Також для них представили виставку видань про Івана Полюя. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іван Полюй помер у Празі 31 січня 1918 року. І на завершення випуску погода. Протягом доби на Тернопільщині очікують сніг та мокрий сніг. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря від 3 до 5 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.